Ціни на відпочинок в Карпатах залишились на рівні 2018 року. А от номери в готелях і на базах відпочинку біля моря в Україні подорожчали в середньому на 10%. Про це повідомили в Центрі розвитку туризму. Там кажуть, що в горах навіть влаштовують спеціальні акції, аби заповнити готелі, оскільки більшість людей все ж таки влітку обирає для поїздки море. Разом з тим, цього року туркомпанії фіксують зростання кількості іноземних туристів. І з огляду на це говорять і про негативний ефект – зростання дефіциту номерного фонду в гарних готелях морських курортів.